365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 17 лютого 1944 року успішно завершилася Корсунь-Шевченківська операція Червоної армії. Керувати наступом, який розпочався ще 24 січня 1944 року, було доручено командирам 1-го та 2-го українських фронтів, генералам армії Миколі Ватутіну і Івану Коніву. Вони мали розгромити війська противника на Корсунь-Шевченківському виступі. Розпочавши свій наступ масивними атаками з усіх боків, радянська армія вже 28 січня оточила війська Вермахту. 9 піхотних дивізій, танкова дивізія СС «Вікінг», моторизована бригада СС «Валонія», артилерійські, інженерні та інші частини німців щоразу намагалися прорвати щільне кільце червоноармійців, але постійно зазнавали нищівної поразки. А вже 9 лютого радянські командири розпочали генеральну атаку, максимально звужуючи кільце оточення. В ніч з 16 на 17 лютого німці рушили з Черкаського котла у напрямку Лисянки, проте добратися туди змогли тільки 30 тисяч солдат. Понад 41 тисячу фашистів було вбито, ще 15 тисяч були взяті у полон. Окрім того, була знищена і захоплена велика кількість німецької бойової техніки та зброї. Проте Корсунь-Шевченківська операція дорого коштувала і Радянському Союзу. У її ході було вбито 25 тисяч солдат, а ще 56 тисяч були поранені. 17 лютого 1990 року першим почесним членом Римського клубу від України став видатний вчений, громадський діяч, президент Національної академії наук України, академік Борис Патон. Це звання стало актом міжнародного визнання заслуг українця у сприянні науково-технічному прогресу та поширенні у світі гуманітарних ідей. Найвищий у системі клубу титул Рада Римського клубу вирішила надати Борису Патону одноголосно. Сьогодні Римський клуб є найавторитетнішою світовою некомерційною і неурядовою організацією, яка займається глобальними політичними, економічними, соціальними, екологічними, технологічними та культурними проблемами всього людства. Діяльність його членів спрямована перш за все на сприяння інтелектуальному розвитку людства і на аналіз перспектив розвитку і розв'язання головних проблем на планеті. Окрім постійних членів клубу, до нього входять і національні асоціації, які популяризують у своїх країнах ідеї та принципи клубу і сприяють їх втіленню на загальнодержавному рівні. Україна також має таку асоціацію, яку свого часу очолював і Борис Патон. Сьогодні вітчизняною організацією керує асоційований член Римського клубу Віктор Вовк. 17 лютого 1988 року народився найтитулованіший боксер України, дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко. Вже у 17 років він став чемпіоном України серед дорослих, а у 18 виграв першість світу серед юніорів та був визнаний найкращим боксером турніру. Вже наступного року Ломаченко вийшов до фіналу дорослого чемпіонату світу, де за суперечливого суддівства поступився росіянину Альбурту Селімову. Ця поразка стала єдиною для українського боксера за всю любительську кар'єру, за яку він провів понад 300 боїв. У 2011 році Василь Ломаченко став чемпіоном світу, а Україна отримала одразу 4 чемпіонів, адже золото з Баку також привезли Олександр Усик, Тарас Шелестюк та Євген Хитров, що дозволило нашій національній команді стати першою у загальнокомандному заліку турніру. На Олімпіаді у Лондоні Ломаченко виграв золото і вдруге став олімпійським чемпіоном, цього разу у категорії до 60 кілограмів. Підкоривши серед аматорів усі можливі вершини, Ломаченко почав рухатися у бік професійного боксу. Перехід був поступовим завдяки участі у всесвітній серії боксу у складі українських отаманів. У напівпрофесійних змаганнях лідер українського клубу виграв усі свої 6 поєдинків та допоміг нашій команді у дебютний сезон дістатися фіналу. І от нарешті у 2013 році Василь Ломаченко перейшов у професіонали, уклавши контракт з однією з найпопулярніших промоутерських компаній світу – «Топ Ранк». І тут українець став рекордсменом. До Ломаченка за 7 поєдинків стати чемпіоном світу в одразу 2 категоріях ще не вдавалося нікому. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.